Якщо тюльпановий квітник Невицького буквально за тиждень став відомим далеко за межами не лише села, а й навіть Закарпаття, то італійський дворик поки ще не має такої шаленої популярності. Та все ще попереду, переконані місцеві. Оскільки у нас занедбаний, скажімо так, занедбаному стані був сам клуб, і фактично на повну реставрацію цього клубу значні кошти потрібні були би, вирішили обійтись от такою локацією, невеличкою, але при цьому всьому приємною, тобто влітку, ми, щоб гарно посидіти ми і поспілкуватися. Чому італійські? Тому що дійсно у них, мабуть, кожний дворик, ми, це просто якийсь елемент спілкування в Італії. Да? От. І ми хотіли привнести свого роду і в нашому селі. Облаштували таку міні-зону для відпочинку тутешніх кілька тижнів тому біля сільського будинку культури. Основна родзинка цього дворика полягає в тому, щоб максимально забезпечити це, прикрасити цю архітектуру квітками. Це звичайні квіти, це не обов'язково, що вони в Італії такі ростуть, але сама подача, я вважаю, що вона схожа на ту атмосферу, яка присутня італійській. Незабаром тут з'явиться ще кілька додаткових елементів декору, також столики та стільці, і, звичайно, ще більше квітів. Буде дороблено ще теж дерев'яні вазони, в котрі будуть засаджені глицині, і на них можна буде сидіти, відпочивати в тіньочку. Тому що це південна сторона, і, звичайно, що тут сонце палить. З одного боку ми хотіли тут столики накласти, але вирішили все ж таки, що ми їх покладемо сюди, буде чотири пари столиків, де люди зможуть, в принципі, відпочивати, в шахмати грати. Розвитку туризму в селі приділяють особливу увагу. Якщо раніше населений пункт був відомий лише завдяки Невицькому замку, то вже нині це і квітники голландських тюльпанів, і міст закоханих, і італійський дворик. А незабаром обіцяють, з'явиться ще кілька нових родзинок. Ми відкрили туристичний веломаршрут 4 кілометри. В червні готується у нас Невицька регата. У нас комплекс заходів не з одної події. Тобто у нас дуже багато проєктів. Ми націлені ще збудувати в'їзну арку, нам допомагає Закарпатська обласна державна адміністрація. Показуємо приклад того, що туристичне Закарпаття це відбудеться якнайшвидше, лише треба підтримувати місцевими громадами, громадськими об'єднаннями, активними людьми, хто хоче змін. Зараз в селі активно працюють над реалізацією нових проєктів, а ще будують амбітні плани зробити населений пункт відомим на всю Україну.